23-та позачергова сесія Миколаївської міської ради розпочалася зі звернення до депутатів начальника штабу Військово-морських сил України Романа Гладкого. Він повідомив, що зараз одна з найбільших проблем – відсутність житла для кадрових солдатів та офіцерів. Сьогодні на баланс ВМС державне підприємство «Зоря-Машпроект» передало будівлю, яка після ремонту може стати відомчим житлом щонайменше для 80 сімей військових моряків. Але для ремонту потрібні кошти. Для проведення капітального ремонту цього приміщення, яке дасть можливість розмістити близько 80 сімей, саме контрактників, необхідно сума 12 мільйонів гривень. Роман Гладкий звернувся з проханням знайти ці кошти у місцевому бюджеті. Тим більше, що лише військові моряки за 2016 та перше півріччя 2017 року у вигляді податків з заробітної платні до міського бюджету перерахували майже 100 мільйонів гривень. Депутати здебільшого таку ініціативу підтримали. Дискусія розпочалася лише щодо шляхів вирішення питання. Достатньо повномочий для того, щоб поки без привлечення депутатів міського совету, без выделения соответствующих, принятия программы выделения соответствующих финансовых средств, изыскать внутренние резервы. Міський голова в свою чергу підкреслив, що такий підхід, на його думку, не найкращий. Если где-то что-то появилось, то где-то что-то убыло. Поэтому нужно конкретно, целенаправленно, моя позиція, виділяти деньги на это. Олександр Сінкевич запропонував все ж таки розглянути питання на депутатських комісіях та знайти ці кошти у бюджеті міста колегіально. Більшість депутатів таке рішення підтримали. Тим більше, що у підсумку позитивне вирішення питання принесе місту лише користь. Якщо фінуправління зробить срез і посмотрит, скільки ПДФО заплатили воєнні, то я думаю, що 10-15% для міста не составить труда виділяти їм на будівництво. И тем самым мы будем привлекать контрактников, будем забирать ребят с сел, вот, будем им давать здесь рабочие места. Дискуссия ж у сесійній залі продовжилась, але вже з інших питань. Так, з голосу до порядку денного внесли питання щодо виділення приватному підприємству 20 гектарів землі для будівництва сонячної електростанції. Проти самого будівництва ніхто особливо не заперечував. Питання було лише, по-перше, навіщо це робити в межах міста, ще й на землях майбутнього індустріального парку, а по-друге, чому так терміново, оминаючи депутатські комісії. Не розумію, в чому срочність комерційного винесення питання на сесію. Колегу підтримав і депутат Дмитро Січко. Все це підлягає обговоренню. І дуже дивно виглядає пропозиція спочатку внести на порядок денний, а потім обговорювати. Дані питання повинні обговорюватися на комісіях, а наскільки я розумію, на комісіях навіть це питання і не піднімалось. Втім, більшістю голосів питання до порядку денного потрапило. А от котельну за адресою вулиця Перша Військова, 1, університет імені Петра Могили побудувати не зможе. Земельну ділянку під це сесія не надала. За проголосували лише 23 депутати. Не вистачило 5 голосів.